Російські військові замінували периметр біля газової трубини неподалік Армянська у Криму і розмістили на в'їздах до охоронної зони вогневі позиції та БТР через присутність солдатів чужинців, існує загроза пошкодження магістрального газопроводу, адже будь-яка куля чи осколок у трубу призведе до вибуху. Керівництво Чорномор Нафтогазу звернулося до української та місцевої кримської влади з проханням прибрати з охоронної зони зелених чоловічків зі зброєю, які не пускають на роботу персонал, і розмінувати територію. Если так бог, в этом месте взрывается газопровод, то вся эта закрытая зона станет просто пустым местом. Кроме этого, без газа останется большая часть Крыма.